Сьогодні працюємо декоративним матеріалом компанії Feidal Velvet Decor в шовковисто-матовій базі. Це акрилова декоративна фарба з ефектом шовку на поверхні стіни. Даний матеріал має властивість створювати ефект тканини і під різним кутом освітлення виглядає або більш матовим, або більш сяючим. Наноситься всередині приміщень на суху підготовлену стіну. Матеріал наноситься в два шари. Перед нанесенням необхідно погрунтувати стіну і пофарбувати в колір матеріалу, щоб створити фон.